На цих світлинах зображені сум, розпач, безнадія та бажання будь-якою ціною вирватися на свободу. Це невигадані історії людей, які постраждали від насильства. Авторка світлин Анна Марія Далі не вперше долучається до акції. У такий спосіб хоче спонукати людей не мовчати та не проходити повз важливу для суспільства проблему. Дуже багато є ситуацій, коли є свідки насильства, і вони також мовчать, бо бояться, бо незручно, бо ніхто все рівно нічого не зробить. Бо не вірять, що можуть допомогти, що реально можна отримати якусь допомогу. Піти, наприклад, до психолога – це щось, типу, я якась ненормальна, да? Дуже важко звертатись, особливо жінкам. Визнати те, що жінка пережила якесь насильство, ніби чоловік, ніби родина, да? Діти – все нормально. І тут піти сказати комусь, поділитися, що чоловік, наприклад, знущається. Співорганізаторка акції, правозахисниця та засновниця громадської організації «Ангели життя» Ліана Диновська розповідає, що упродовж останніх років проблема домашнього насильства почала підніматися на загал. До поліції з відповідними заявами звертаються все більше людей. Раніше домашнє насильство вважалося тільки фізичне насильство, а зараз домашнім насильством вважається дії економічного, психологічного, сексуального і фізичного характеру. І якщо раніше постраждалі могли звертатись до поліції, але якщо немає фізичного насильства, то в принципі, кривдник і не ніс якусь відповідальність, то на сьогоднішній день кривдник несе не тільки адміністративну відповідальність, а й кримінальну. Постраждалі від домашнього насильства звертаються також до центрів безоплатної правової допомоги. Спеціалісти надають клієнтам, у тому числі, психологічну допомогу. На базі центрів діє проект Міністерства юстиції України «Сімейні радники». За статистикою звертаються люди різного віку та соціального статусу. Ми говоримо в основному про жінок, від потерпілих від домашнього насильства, яких біля 80%. У нас є чоловіки, потерпілі від домашнього насильства. Мабуть, ні для кого не секрет, особливо по селах, коли, скажімо так, сини, внуки забирають пенсію у своєї бабусі, дідуся, це теж насильство. Тобто самі різноманітні категорії, хоча 80% – це жінки. І на превеликий жаль, я хочу сказати, що це не обов'язково жінки молодого віку. Ми самі різноманітні категорії, і середнього віку, і навіть є люди до нас звертаються, які прожили разом у шлюбі більше 30 років. Організатори заходу «Рівне, вільне від насильства» роздавали містянам інформаційні листівки, за потреби проводили консультації. На цьому акція не завершується. Діятиме фотовиставка, відбуватимуться тренінги та лекції у школах. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.